У мерії визначились, на що витратять громадський бюджет. Цьогоріч він становить майже 7 мільйонів гривень. Профільна комісія обрала 14 малих проєктів, які можуть отримати максимум півмільйона на їх реалізацію. Більшість з них стосуються будівництва та реконструкції дитячих майданчиків у різних районах міста. Задуми один від одного майже не відрізняються, проте кожен коштуватиме місту майже 500 тисяч гривень. Відразу три проєкти стосуються парку «Юність». Там планують облаштувати дитмайданчик, обладнати систему автополиву рослин, а також встановити камери відеоспостереження. Решта проєктів стосується створення коворкінгу в бібліотеці на Фонтанській дорозі 116, благоустрою прибудинкових територій на Семена Палія у Суворівському районі та купівлі автомобіля для центру первинної допомоги на Левітана.